У рамках державного проекту «Армія дронів силам безпеки та оборони України» передано понад 1000 безпілотників та 30 роботизованих систем. Це українські інноваційні розробки, які допоможуть військовим віддалено вести бій та, що найголовніше, рятувати життя. The armed forces of Ukraine have been handed over more than 1,000 unmanned aerial vehicles and 30 Ukrainian-made robotics systems, 25 combat remote control turrets and 5 unmanned ground vehicles.